Ми продовжуємо нашу співпрацю з фондом Східна Європа для того, щоб зробити механізми взаємодії мешканців і влади більш прозорими, більш сучасними. Ми відпрацювали, скажімо так, вже один проект. Це проект «Відкрите місто», який запрацював в Чернівцях, він дає свої позитивні результати. І так само хочу нагадати, що Чернівці одним із найперших міст прийняли рішення про розробку механізму в електронних петицій. Це прописано в нашому статуті в новому міста. Система електронних петицій в Чернівцях вже працює, петиції розглядаються. Маємо, скажімо так, досвід і позитивний, і трошечки негативний, тому що ви знаєте, що були у нас проблеми з захистом, скажімо так, від втручання, фальшування результатів. Ця система, механізм електронних петицій був розроблений нашими фахівцями, нашими програмістами, за що я хочу подякувати. Але ми прийняли рішення про те, що маємо працювати в новому проєкті, який об'єднує міста України, який, скажімо так, є більш професіональним і, на наш погляд, об'єднання зусиль, ідей і практик з різних міст, вони зроблять цей механізм більш продуктивним. Ми представляємо вам нову можливість, електронну платформу, яка називається «Електронні петиції. Єдина система місцевих петицій». Розроблена вона була спеціалістами фонду «Східна Європа» і підтримана в рамках проєкту, який називається «ЕГЕБ», який фінансує Швейцарська Конфедерація. Власне, ідея полягає в тому, що ми пропонуємо єдиний означає не єдина в плані, та, яка унікальна, а та, яка можливо, до якої можливо приєднатися будь-якому місту, приєднатися безкоштовно. Ми здійснюємо технічну підтримку, ми є громадську організацію, яка сприяє впровадженню таких нових технологій. Ми сьогодні представляємо систему, яка об'єднала на сьогоднішній день 47 міст в Україні, які підключені до цієї системи. Власне, фонд «Східна Європа» допомагав Верховній Раді, секретаріату Верховної Ради розбудовувати їх можливості, їх компонент по петиціях, і ми використовуємо таку ж систему ідентифікації громадян, як і на сайті Верховної Ради. Цю реєстрацію ми пропонуємо подвійну реєстрацію. Це на сьогоднішній день це електронна пошта плюс мобільний телефон. Також є можливість банк ID і підключати інші способи реєстрації, які, наприклад, введені місцевими органами влади. Таке, наприклад, як картка чернівчанина. Наприклад, якщо буде таке рішення розроблено, ми під'єднаємо.